Чернігівський історичний музей імені Тарновського у суботу був вщерть заповнений гостями, адже у цей день відбулася акція «Ніч у музеї», вже п'ята в історії цього закладу. Це спеціальна соціальна акція, яка відбувається один раз, і тому багато чого з того, що ми сьогодні експонуємо, воно буде тільки в цю ніч. Аби акція, що проводиться раз на рік, справила неабияке враження, музей виставив на огляд весь свій арсенал. Наприклад, можна було подивитися на ті самі монети, які у квітні знайшли вихованці школи номер 24. Їм, до речі, за таку цінну знахідку дістався річний абонемент на відвідування музею імені Тарновського. А розпочав ніч у музеї оркестр Чернігівського музичного училища. Значну частину експозиції музею становили історичні зразки холодної та вогнепальної зброї. Тут є і класика на кшталт кулемета «Максим», і рідкісні експонати. Наприклад, дуельний набір відомого чеського майстра Антоніна Вінсента Лебеди. На жаль, ну, чи там німці просто не змогли придумати більш легкий кулемет, тому вони взяли класичний кулемет «Максим», який був на той час в усіх арміях, полегшили його, зняли зайві конструкції, він почав важити 19 кілограмів, а не 60. Дуельний набор относится к концу 19-го столетия, поскольку в то время территория современной Украины – это была часть Российской империи, то дворянство, проживавшее на нашей территории, оно точно так же брало традиции, которые тогда существовали, скажем так, в высшем обществе. Представниць прекрасної статі зацікавили численні сукні 18-19 століття – вершина моди Старого світу, що через торговців потрапила і до України. Окрасою епохи 18-го століття – це була сукня з пан'є. Ось перша сукня, яка представлена на нашій виставці. Пан'є – в перекладі з французької мови це кошик. Це така була дуже пишна сукня. В той час у 18 столітті сукні прикрашалися стрічками, мережевом, бантами, шилися шовку, атласу, сатину. Ось. І саме така сукня носили аристократки у Франції і носили на балах. Самим лише спогляданням ніч музею не обмежилася. Діяли майстер-класи іноземних мов та плетіння стрічок на хитрому пристрої Бердо. Видишь, те ниточки, которые в дырочках, они остаются, а те, которые в пазах, они ходят. И из-за этого меняется зев, так называемый. Лошадный никандаре, лошадный никандаре, на канцоне пьяно-пьяно, на канцоне пьяно-пьяно. Частинку екзотики до музею принесли гості з київського танцювального колективу «Іберика» Діана Чхаїдзе та Георгій Ананідзе, які потішили публіку запальним грузинським танцем.